називається музей становлення української нації. А це Майдан. А що ти зараз робиш? Роблю собі оберіг. Збираю землю зі всієї України, щоб вона була завжди зі мною. Здається, щось таке колись робили козаки. Так, робили. Колись козаки заснували Задунайську Січ і присягли Османському султанові. Вони насипали собі в чоботи землю, привезену з України, і казали, на чий землі стоїмо, тій землі будемо служити.